проводиться атестація суддів. І ми думаємо, що Вища рада юстиції повинна врахувати, які судді виносять які рішення. Коли рішення суперечать інтересам держави, суперечать інтересам громади і суперечать інтересам цієї землі. Ні суддівському свавіллю! Ні суддівському свавіллю! Ні суддівському свавіллю! Ні суддівському свавіллю! Бачите, ми близько години ми вже тут стоїмо, до нас ніхто не вийшов. Тому що думка цих людей нікого не цікавить. Їх цікавить тільки одне – набиті кишені, дорогі автомобілі, забезпечені діти і внуки. Але ж на той світ вони собою не заберуть. А може й заберуть. Українці повинні їздити на нормальних дорогах, достойними автомобілями. Але ми бачимо картину, яку ми спостерігаємо і сьогодні, в даній ситуації. Тому що ми можемо сказати цим суддям? Ганьба! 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 Не допомогла атестація та люстрація, допоможе санітарна вирубка. Які можуть захищати інтереси людей, інтереси громади, суспільства, зараз подає рішення, які суперечать взагалі здоровому глузду. Ми всі бачимо, по яких дорогах ми їдемо, ми всі бачимо, по яких тротуарах проходимо. А це завдяки кому? Завдяки таким суддям, чиновникам, а також підрядникам, які діляться тими людьми. А ми все ж таки пожинаємо результат, який ми маємо. Ганьба! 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 Судді, пам'ятайте, сьогодні ви маєте можливість реабілітуватися перед людьми, перед громадою. Не втратьте цю можливість. Можливо, вона для вас є останньою.